Як працюється депутат? Добрий день. Доброго дня. Я скажу, дуже важко. Дуже важко. Я уявляю, скільки хлопцям, як вони переживають. Тут буквально цю годинку, але руки болять. Але тут фізична біль, знаєш, не так страшніше, як відчуття того, що якби, ну, ти не можеш щось зробити. Або ти надієшся на людську якусь небайдужість, або, ну, або ти як, ну, все. Добре, якщо до тебе якась добра людина підійде. А так, як сам попросив. А взагалі, як казав, що більшість магазинів взагалі не обладнана. Я думаю, повинно серед здорових людей повинен бути якийсь такий посил. Тому от я зараз тепер, я, знаєш, я розумію, я буду принципово намагатися купляти речі там, де є пандус. Тобто якимсь таким стимулом підштовхнути і акція така теж може бути правильна. Щоб люди розуміли, що я зроблю той пандус, але і мене будуть купляти. Чому я повинен купляти там, де вони думають тільки про здорових людей? Якось так, дякую. А ще якісь дії, Анатолій, будете прилагати, як депутат обласної? Ні, в цьому році ми вже виділили на ліфт для обласної ради зелений на другий поверх. Плюс Полтава буде пандус на Фрунзе, тому що там є телерадіокомпанія, там є виборча дільниця навіть, ну там же ж немає цього. Ми виділимо ще десь один пандус, але я розумію, що дуже потрібно. Але в містах дуже важливо якраз, щоб мерія працювала. Thank you.